На відео Івана Сагана, вулиця у Верхньому Водяному, Рахівського району. Внаслідок дощів 16 червня у цьому селі, а також у Великому Бичкові і Діловому, річки вийшли з берегів, підтопили дороги і підвали будинків, розповів речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп. У селі Лубня на Великоберезнянщині річка зруйнувала міст. Міст вже був в аварійному стані, вже і документація кошторисна була майже виготовлена на проведення ремонту цього моста. Але учора, внаслідок інтенсивних дощів, рівень води піднявся настільки, може на 3-4 метри, що він повністю підмив міст і міст рухнув. Це на початку села той міст знаходиться, село майже відірвано від життя. І найбільше переживаємо за те, що не буде доступу мати швидка допомога, тому що в нашому селі багато хворих людей, немічних, похилого віку, проблема з цим буде. В інших районах області від вітру падали дерева. Продовж минулого дня спостерігалося падіння дерев у населених пунктах та відповідно на автошляхах, і в тому числі і державного значення. Це ми маємо Хуський район, Тячівський район, Рахівський район, місто Ужгород та Ужгородський район. В місті Ужгород на трьох вулицях, це Донська, Панькевича і Гранітна, відбулося підтоплення дорожнього полотна і також було підтоплено два дворогосподарства на одній з цих вулиць. Дощі на Закарпатті прогнозують на тиждень, каже синоптик Руслан Озимко. Кожну добу і вночі та вдень по території всієї Закарпатської області ми очікуємо короткочасні грозові дощі. У зв'язку з тим може десь формуватися навіть і град. Також можуть бути і шквалисті пориви вітру, тому що у нас, особливо в літню пору року, це є досить таке нормальне явище в метеорології спостерігається. Нічні температури повітря ми очікуємо по всій території області від 10 до 16 градусів тепла. Денні температури повітря будуть в межах від 20 до 25 градусів тепла. За словами Руслана Озимка, за день 16 червня в Ужгороді випала тижнева норма опадів. Андрій Андрусяк, Остап Попович. Новини на Суспільному.